Ми приїхали на Франківщину з тією метою, щоб продемонструвати на всю Україну про те, що якщо ми беремося за якийсь об'єкт, то ми його годні довести до пуття. От домовились про те, що у минулому році запустимо дорогу Львів-Івано-Франківськ. Ми це зробили. Але це є фактично єдиний об'єкт в минулому році, який ми розпочали і завершили. І зараз ми разом з керівництвом Міністерства інфраструктури хочемо обговорити план в цілому будівництва доріг по Франківській, Чернівецькій і по суміжних, по Львівській, по суміжних областях. Це перше питання. Друге питання, яке я хотів би з вами обговорити, це використання коштів Державного фонду регіонального розвитку. Щоб не було так, що ми використовуємо сотні мільйонів гривень під об'єкти з нульовою готовністю, під проєктно-кошторисну документацію, а люди не відчувають результатів використання цих грошей. Третє – це обговорити процес децентралізації. Тому що значний обсяг ресурсу ми передали на місця. І для вас, і для нас, як для центрального уряду, дуже важливо ефективність використання цих грошей. Що конкретна людина побачить, відчує, які зміни вона побачить від того, що ми відправили ресурси з Державного фонду регіонального розвитку, що ми відправили ресурси від децентралізації у міста, селища, в райони.